Слава Україні! Героям слава! Щоб ми ходили спокійно, жили на своїй землі, щоб ті діти не знали, що таке війна. Нам, ми вже трохи пережили, а діти малі, то такі ще, знаєте, ті маленькі, вони такі хочуть спокою, щоб то було. Щоб ми жили в своїй державі вільно, щоб ніхто до нас не приходив. На Майдані. І ми розуміємо, що... Андрій на Майдані був з 1 грудня. 20 лютого зранку він загинув, рятуючи молодого хлопця. Якби він... Піднімаючись по інститутській, він бачив, як хлопці падають, і один з них впав за 2 метри перед ним. Він ще оглянувся, махнув рукою.